Згадай, коли тебе торкалася благодать. Роздуми над Божим Словом на вівторок 33-го звичайного тижня. Рік другий. З Євангелія від Луки. Увійшовши в Єрихон, Ісус проходив через місто. А був там чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Він бажав бачити Ісуса, хто він такий, але не міг із-за народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на сикомор, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Закхею, притьмом злізай, бо я сьогодні маю бути в твоєму домі». І зліз той швидко і прийняв його раду. Всі, бачивши те, заходилися нарікати та й казали: «До чоловіка грішника зайшов у гостину». А Закхей устав і до Господа промовив: «Господи, ось половину майна свого даю вбогим, а коли чимсь когось і покривдив, поверну вчетверо». Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло». Історія Закхея подібна до тих, які ми нараз чули і зустрічаємо в Євангелії. Ісус знає серця та думки людей, їхній духовний голод, неспокій і пошуки Бога, навіть якщо людина сама цього не усвідомлює. І тоді Христос якимось несподіваним чином з'являється на її шляху, щоби зцілити серце та показати новий, справжній сенс життя. Ісус знав, що знайде Закхея на тому дереві, і розумів, що той готовий запросити його до свого дому, а пізніше зробити крок до покаяння і навернення. Щось подібне знаходимо в історії апостола Петра. Після марної ночі риболовлі Ісус спочатку орендує його човен, а пізніше каже закинути сіті ще раз. Петро послухався Ісуса і упіймав величезну кількість риби. Це так сильно його вразило, що він залишив усе і пішов за вчителем. Ще один приклад – двоє учнів на шляху до містечка Емауса. Ісус бачить їхній розпач, наближається до них, навчає, а потім дарує їм надію та радість, відкриваючи, хто він. Пошукай сьогодні схожу ситуацію у власній історії. Коли Господь несподівано з'явився і дав тобі саме те, що ти потребував. Можливо, він допоміг тобі побачити події з іншої перспективи? А може він скрушив твоє серце, ти покаявся та осягнув справжній мир серця? Нехай ці спогади стануть для тебе знаком, що Божа благодать безсумнівно присутня у твоєму житті. Люди, з якими Ісус зустрічався в Євангеліях, поклали на нього свою надію, повірили в його здатність оздоровити і звільнити, і відповіли на заклик іти за ним. І ти роби так само, коли Ісус приходить до тебе у твої потреби.
Господи Ісусе Христе, дякую Тобі, що бачиш кожну мою потребу і відповідаєш на неї. Допоможи мені відповісти на Твій заклик. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.